глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Міноборони Росії продовжило ремонт крейсера «Адмірал Кузнєцов» і планує передати його до складу військово-морського флоту РФ не раніше, ніж у 2024 році, заявляє російське пропагандистське держагентство ТАСС з посиланням на джерело в оборонно-промисловому комплексі. Тим часом анонімне джерело зазначає, що шанси полагодити судно у Росії були до війни. Зараз же після тотальної залізної занавіси Кузнєцову просто-напросто кінець. Гроші у Росії є, можливостей купити більше немає, тому посудина просто згниє у доці. За словами ж іншого джерела, термін ремонту корабля довелося знову зсунути на кілька місяців через розкриті під час роботи дефекти, а передача флоту крейсера «Адмірал Кузнєцов» після модернізації та всіх випробовувань може відбутися не раніше, ніж у 2024 році. У грудні 2019 року крейсер «Адмірал Кузнєцов» спалахнув у порту Мурманська під час ремонту. Тоді загинуло як мінімум 2 людей, а ще 10 постраждали. Збитки від пожежі на авіаносці були рівноцінні бюджету Гаїті. Водночас це не перше перенесення термінів ремонту «Адмірала Кузнєцова». Спочатку корабель мав повернутися до ладу 2022 року, але 2021-го дату перенесли на 2023. Тим не менше, оперативне командування «Південь» зафіксувало збільшення корабельного угруповання флоту РФ у Чорному морі. За даними українських захисників, Росія вивела в море ще 2 великих десантних кораблі. Тож у готовності нині перебувають уже 4 ворожі кораблі. На їхніх бортах зосереджено від 40 крилатих ракет. В свою чергу, Україна за наявності потрібної кількості ракет «Гарпун» може потопити весь російський Чорноморський флот. Це стосується також і підводних човнів, оскільки вони повинні випливати на поверхню. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіном. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то так, в Україні вже в наявності цей комплекс. І як тільки почали активні розмови про те, що «Гарпун» буде наданий Україні, а його дальність 280 кілометрів, то російська ескадрилья відійшла на 300 кілометрів від нашого узбережжя. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть, йде сухопутний вантаж. Уявіть, йде суховантаж, і російський корабель може приєднатись до цього конвою. Тоді у нього ще треба влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно. А з ракетами «Гарпун» то у нас є можливість топити Чорноморський флот. Були навіть розмови про те, що в Україні потрібно надати ту кількість ракет, скільки у РФ є кораблів, плюс 10% запасу, пояснив військовий. Олег Жданов зазначив, що Чорноморський флот РФ становить 100 одиниць бойових кораблів, а весь флот – 850 плавальних засобів разом із суднами обслуговування. Експерт наголосив, що за наявності ракет «Гарпунів» дальністю 500 кілометрів Україна може знищити всі бойові кораблі Чорноморського флоту, включаючи підводні кораблі. У Чорному морі є дизельні підводні човни, які мусять спливати. Дизель заправляється тільки у надводному положенні, а якщо він сплив, це прекрасна мішень, сказав Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.